Вітаю, дорогі гості нашого каналу! У цьому відео ми поділимося, як ми готуємо ось таку прозору тушонку та паштет із м'яса індокачки. Якщо качки молоді, це віком приблизно 3-5 місяців, ми їх заморожуємо. Вони молоденькі і м'ясо їхнє ніжне і швидко готується. Якщо качки старші, то з них переважно готуємо тушонку та паштет. За даним рецептом ми готуємо вже кілька років підряд. До нього ми прийшли самостійно і зупинилися на ньому. Наша задача зараз її розділити і зняти шкіру з жиром. Чого ми будемо знімати шкіру з жиром? Бо ми підготовлюємо її для тушонки, а тут в качок у наших дуже багато жиру. І якщо в банку її закидати, то цей жир заповнить цю банку і вийде така тушонка вся в жирі. Ми такого не любимо. Спочатку я відрізаю крила. Тепер я знімаю шкіру. Ну і заодно там буде жир. Тобто роблю тут надріз і гострою частиною ножика, оцією частиною, я потихеньку так знімаю шкіру. Воно легко знімається. Головне відтягувати. Тобто отак береться, воно відтягується. І отак потихеньку його можна зняти, цю шкіру. Тепер у нас є доступ до грудинки. Я сильно її вичищати не буду, бо у нас зазвичай ці кісточки ще йдуть на корм собакам. От така виходить філешка. Це оце м'ясо, яке можна зрізати. Це все зрізається. Так, розділив. Тепер оце, бачите, воно піде нам котикам, собачкам. Тепер є отакі у нас ножниці. Просто беру отак, відділяю,
шию і теж додаємо до тушонки. Зняття шкіри з голені. Те ж саме відтягуємо шкіру і потихеньку це все знімаємо. Тут жира немає, тобто так і залишаємо. Тут теж. Не туди кинув. Все. Кістки тулуба ми їх використовуємо для приготування бульйонів, супів або віддаємо нашим собачкам. А сало з шкірою ми подрібнюємо і витоплюємо ось такий смалець. Для приготування засмажок, для випічки. Частину з нього ми використаємо для приготування нашої тушонки та паштету. М'ясо без кісток заливаю водою, доводжу до кипіння. Потім обов'язково зливаю воду і добре промиваю м'ясо під проточною водою. Цибулю нарізаємо напівкільцями і підсмажуємо її до прозорості на смальці, який ми витопили заздалегідь. Потім додаю промиту печінку і смажу разом із цибулею приблизно 10 хвилин, помішуючи. Тепер перемелюємо м'ясо та печінку. Спочатку перемелюємо м'ясо, потім печінку, а далі виливаємо все, що залишилося на сковорідці: цибуля, жир, залишки печінки. Солимо, перчимо за смаком. Вливаємо кип'ячену охолоджену воду або бульйон. Ми вливаємо воду. За допомогою блендера доводимо м'ясо до м'якої пастоподібної консистенції.
За потреби додаємо ще спеції, сіль та перець. 8 півлітрових баночок – це приблизно 4 літри фаршу. У мене кастрюля ємністю 5 літрів, тому можна приблизно орієнтуватися, чи вистачить фаршу, чи ні. Все, паштет готовий до фасування. На дно кожної банки кидаємо малесенький шматочок лаврового листка. Достатньо 1/8–1/10 його частинки. Ретельно заповнюємо банки паштетом. Приблизно до плечиків. Потім в кінці ще ми будемо зверху наливати такий тонесенький шар смальцю, щоб паштет не темнів. Для приготування тушонки ми також використовуємо м'ясо з кістками. Заливаємо водою, доводимо до кипіння, потім воду зливаємо, а м'ясо ретельно промиваємо під проточною водою і складаємо в друшлак чи сито, щоб вода стекла. Ми використовуємо ніжки, крила, шиї. Вона виглядає приблизно як холодець. Хочу зауважити вам, що перед тим, як сюди закладувати м'ясо, треба оцей ободочок обов'язково перевірити, щоб не було ні сколів, нічого, бо від цього залежить, чи зірве кришку, чи ні. Накидуємо сюди перець духмяний, перець звичайний і лавровий листочок. Але лаврового листочка ми багато не кладемо. Чому? Тому що буде віддавати, тобто я беру із цього листочка отакий кусочок. Додаю 2 духмяного перця, звичайного перця. Тут 5-6 зернят кидаємо, можна більше, нічого страшного не буде. Додаємо отаку чайну ложечку солі в кожну. В кожну банку додаю трохи води, щоб рівномірно розчинити сіль. Банки дуже щільно наповнюємо м'ясо, але не повністю. Потім простір, який вільний, заповнюємо водою, кип'яченою, охолодженою або фільтрованою.
Також враховуючи, що зверху ще треба буде налити приблизно 1-2 см смальцю. За бажанням можна давати більше. І паштет запечатуємо смальцем приблизно на пів або 1 см. За бажанням, як ви любите. Кришки кип'ячу приблизно 5 хвилин, щоб прокладка гумова стала еластичнішою. Закупорюємо всі банки з тушонкою, а також із паштетом. Закладаємо тепер баночки в наш автоклав. Спочатку я закладаю півлітрові на нижній ряд. Так, загрузили ми 2 ряда і треба залити водою десь на 2-3 см зверху, щоб воно було, десь отак було. Це до інструкції до цього автоклаву. У кожного все по-різному. Ну, вроде так. Ти його закручуєш. Це я зараз його прижму. А сама зможете? Запуск. Накачуємо до 1 атмосфери, щоб тут доходило до одинички. Старим дідовським методом, способом, чи яким там. Плюєшся. Плююсь, да. Що робимо далі? Машинне масло 5В40 звичайне, автомобільне. І отакий градусник до 150 градусів. Для чого машинне масло? Там є отвір, я туди заливаю масло. Ось тут є отвір. Я сюди масло. Раз. Добавив, щоб масло передавало на градусник температуру. От і все. Для чого машинне масло. Машинне масло можна любе. Ну, автомобільне я маю на увазі. Все, тепер включаю на слабий вогонь на 30 хвилин, а потім включаю вже на повну горілку. Вмикається. Так, прикручую.
Відкручую. Все. І через 30 хвилин вже включаю тоді на більшу потужність. Температура в автоклаві доходить до 120 градусів. Пройшло приблизно 3 години. Ми зменшуємо вогонь до мінімуму і витримуємо при даній температурі 120 градусів на протязі 15 хвилин, після чого газ вимикаємо. От настав ранок наступного дня і дивимося, що зараз 30 градусів. Можна менше, це буде ще краще, але ми стравлюємо повітря при 30 градусах, щоб не заважало. Я тут ніпельок беру такий ось. Викрутку цю, колпачок автомобільний і відкручую ніпель. Відкручую так дуже повільно, щоб стравлювався повітря. Дуже повторюю. Тобто я трошки відкрутив, почув, що воно шипить. Це в залежності в кожного своя модель. Кожна своя, але стосовно цієї моделі, я думаю, що більшість має такі автоклави. Ну, принцип такий. Все, от воно шипить. І все. Тепер дивимося на манометр, поки воно до нуля не спаде повітря. Тиск впаде і тоді відкриваємо. Це закрутив. Так, закрутив. І зверху воно запечатане буде і не буде засушено зверху. Ну, вже застиг. Все, більше немає нічого. Особливість приготування такої тушонки полягає в тому, що результат – це прозора тушонка, яка схожа на холодець. Холодець в банці. Дякуємо за перегляд. Якщо наше відео було для вас корисним, підписуйтесь, ставте вподобайки, задавайте запитання, будемо раді відповісти на всі ваші запитання.